Більшість людей, які сьогодні прийшли, для них це не пусті слова, для них це справжні цінності. По-друге, я хочу нагадати, що і наголосити, що влада робить те, що дозволяють робити їй люди. При владі знову опинилися молоді регіони під маскою «Слуг народу». Під цією зеленою мошкарою до влади проникла безпосередня рашистська агентура. І ми це бачимо по їхніх заявах і по їхніх діях. Кожен день вони нас переконують про те, в тому, що ми маємо справу не з випадковістю, не з недосвідченістю, а з цілком продуманим планом умиротворення України. Усмехнись.